І знову доброго дня, знову з вами програма, і це вже третій урок нашого курсу «Духовні поради від твого капелана». Знову, давай нагадаю, мене звуть Андрій, я є пастор, я є душепастор, я є священник, і я є військовий капелан за покликанням мого серця. І сьогодні я б хотів поговорити саме з тобою на дуже просту тему, дуже проста тема, але я так гадаю, вважаю, що вона має торкнутися твого серця теж. Ця тема звучить так – тримайся за Бога. Тримайся за Бога. Я розумію, коли вночі, мабуть, ти засинаєш, або коли йде бомбардування вороже, є багато голосів, котрі звучать в твоїй голові, котрі говорять те або інше. Інколи вони кажуть протилежні речі. І завжди хочеться знайти той голос, який дасть тобі вірний шлях. Тому я хочу тобі сьогодні нагадати один вірш зі Святого Письма, з Біблії. Я буду читати зараз книгу пророка Єремії, 33 розділ, 3 вірш. Послухай і дослухайся до цих слів. «Покликуй до мене, і тобі відповім. І тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш». Дивись, коли ти не розумієш чогось, є багато речей, котрі ми не можемо зрозуміти. Ми не можемо зрозуміти, що рухає тих орків, щоб йти і чинити такі вбивства, чинити такі жахливі речі. Чому вони все це роблять? Ми не розуміємо, але Бог каже, що є одне місце, де ти можеш бути впевнений, переконаний. Це місце, коли ти кличеш до нього. Він каже, поклич до мене, прийди до мене. Саме тому я хочу сьогодні тебе підбадьорити і сказати тобі, тримайся за Бога, тримайся за Бога. Я знаю, що, можливо, в твоєму броніку сьогодні є 90-й псалом, або Отче наш, або молитва, якась молитва є в тебе поруч. Я знаю, що є новий заповіт. Ми завжди даємо нові заповіти кожному з тих військових, з ким ми стикаємось. І я знаю, що ти молишся, ти звертаєшся до Бога, але я хочу сказати тобі, тримайся за нього. І я хочу дати тобі сьогодні декілька порад, дієвих порад, які ти можеш використовувати, щоб саме триматися до Бога. Бо, знаєте, ми можемо казати, тримайся за Бога, а як це зробити саме? Саме тому ці дієві поради, я гадаю, що вони будуть корисними для тебе. Перше, молись кожного дня зранку і благословляй новий день. Тобто, прокидаючись, скажи, звернись до Бога, скажи, Боже, я дякую тобі за цей день. Я благословляю цей день. Ти знаєш, коли ти починаєш свій день, хтось починає свій день з ранкового туалету, хтось починає свій день з викореної сигарети, хтось починає свій день з чашки кави, хтось починає свій день з утрішньої зарядки, хтось починає свій день зі склянки води, холодної або теплої. У кожного з нас свій. Хтось починає свій день, можливо, як ти сьогодні, з обстрілів. Але я хочу сказати, що саме найкраще початок дня – це коли ти звертаєшся до Бога і дякуєш йому за цей день, благословляєш цей день. Потім друга корисна порада – за можливості кожного ранку або кожної хвилини, яке в тебе вільне, читай один розділ і почни з Євангелія від Івана. Почни, розмірковуй над прочитаним, розмірковуй над тим, що Господь хоче сказати тобі сьогодні, коли ти читаєш ці вірші. Після кожного віршу зупиняйся і молитовно розмірковуй про тим, що тут саме написано. Третя корисна порада, вона теж стане тобі у нагоді. Чини так, як чинив би Христос на твоєму місці. Коли ти є там, і є дуже багато можливостей, є дуже багато можливостей, як саме вчинити, завжди задавай собі просте запитання, а як би Христос чинив на моєму місці? І це дуже допоможе тобі завжди відчувати його поруч з собою. Ще одна корисна порада, яка допоможе тобі. Май щире серце і не кривд нікого у своєму серці. Ви знаєте, Біблія каже, що більш за все ми маємо боронити, навіть більш, ніж ми боронимо якісь рубежі, більш за все ми маємо боронити своє серце. Коли твоє серце щире, то і Господь з тобою буде щирим. Це дуже теж корисно, це дуже допомагає. І ще буквально 3 поради, які допоможуть тобі. Бачите, вони дуже прості, ці поради. Наступна порада – віддавай всі свої болі та нерозуміння у молитві Богу. Повір, що Господь знайде шлях, як відповісти. Коли ти приходиш до нього з запитаннями, здається, що Господь не завжди відповідає. Здається, що він десь далеко, і ти не чуєш його, але я тобі кажу, я тобі... Будь впевнений, що Господь, він відповість тобі, він знайде шлях, яким саме чином відповісти на твої питання і втішити, і
знайти твої болі, зустрітися з твоїми болями. Ще одне дуже важливе, дуже важлива порада, дуже корисна порада. Молись завжди за своїх побратимів. Тобто не тільки знай і вір, що вони поруч, що вони з тобою, радій тому, що вони поруч, а молись за кожного з них. Май цей молитовний список, коли ти кожного вечора, коли всі вже заснули або, можливо, ще засинають, молись за кожного з них. В мене є такий молитовний список всіх тих людей, за кого я молюсь. Кожного військового я молюсь і приходжу до Бога з цим списком, благословляю кожного з них. І остання порада з цих простих настанов: залишайся на зв'язку зі своїм капеланом. Ви знаєте, кожен з вас, хто нас знає, ви знаєте, як нас знайти. І ви знаєте, що ми завжди на зв'язку, ми завжди відповідаємо, ми завжди поруч. Кожного тижня або кожного другого тижня ми завжди приїжджаємо, щоб зустрітися з вами, щоб молитися, щоб приймати святе причастя, щоб мати цю розмову. То будьте на зв'язку, залишайтесь з нами на зв'язку, і ми будемо завжди підтримувати вас. І в самому кінці я хочу разом з тобою помолитися. Я хочу, щоб ти помолився за мною молитвою, якій ми віддаємо всі свої болі і всі свої питання сьогодні нашому Богу. То він знає, він чує тебе, і він завжди буде відповідати. Давай, закрий свої очі, ми будемо разом молитися. Дорогий Небесний Батько, я приходжу до тебе в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Я знаю, що ти чуєш мене зараз. Я знаю, що саме зараз ти чуєш мене. Ти бачиш моє серце. Ти бачиш біль, яка наповнює часом моє серце або завжди наповнює серце моє. Ти бачиш всі ці питання, на які я не маю, на жаль, відповіді, але я знаю, я віддаю все це тобі. Я знаю, що ти Духом Твоїм Святим, ти можеш зустрітися, ти можеш дати відповіді на кожне запитання, ти можеш втішити, ти можеш прибрати кожну біль з мого серця. Саме тому я молюсь до тебе, я благаю тобі, Боже, щоб ти став моєю втіхою в ім'я Ісуса Христа. Віддаю все, що є в моєму житті, в твої руки. Я довіряюсь тобі. В ім'я Ісуса Христа я молився. Амінь. Ну що ж, це був третій урок нашого курсу. І дуже скоро ми зустрінемось з тобою. І я хочу сказати, як я завжди кажу наприкінці кожного уроку, нехай Господь боронить тебе. До скорої зустрічі.